Доброго дня, мене звати Олексій Маймур. Я студент 4-го курсу Дніпровської політехніки. Навчаюся на електротехнічному факультеті, кафедра системи електропостачання. Навчався у школі номер 1 у селищі Ілеонова. Найбільше подобався предмет математика, а з улюблених викладачів це була Людмила Володимирівна Кочерга. Багато гарних спогадів про школу, мабуть, саме тому, що було дуже розвинено учнівське самоврядування. Також була можливість відвідувати шкільні гуртки, а саме гурток «Щодеколи». Обрав саме Дніпровську політехніку, тому що вона є не тільки провідним університетом Дніпропетровської області, а й одним із провідних університетів всієї України. Багато позитивних вражень від студентського життя, тому що у нас багато молодих спеціалістів, які ведуть лекції по-новому. Великим плюсом нашого університету є те, що надають можливість навчатися за кордоном, проходити стажування, як коротке, так і семестрове. Тобто можна поїхати до університетів-партнерів на навчання за обміном. Мені вдалося пройти стажування у Німеччині, у університеті Ройтлінгену за спеціальністю електропостачання. Зараз я маю можливість працювати за фахом та поєднувати це з навчанням в університеті. Працюю я в компанії EDS Engineering за спеціальністю інженер проєкту. Випускникам нашої Іларіонівської школи бажаю успішно здати зовнішнє незалежне оцінювання та зробити правильний вибір. До зустрічі у Дніпровській політехніці!